Шановна громада, у відюсі повідомленні подано, що сьогоднішній семінар, як сказав пан Чевчук у своєму слові, інформативний. А мій обов'язок – це представити вам точки домовлення між Українською православною церквою в Канаді та Вселенською Константинопольською патріархією або Articles of Agreement between the UOC of Canada and Ecumenical Patriarchate of Constantinople. Говоріть до мікрофону, бо мене чуєте. Ці точки були апробовані 18-м Звичайним Собором Української Православної Церкви в Канаді в липні 1990 року в Вінніпезі, провінція Манітоба. Виникає закономірне питання. Чому повертатися до того, що сталося 22 роки тому? Відповідь. І частину до відповіді вже сказав пан Шевчук у своєму слові. Можливо, недавні події, викликані візитою патріарха Філарета до Торонто, такі як громадські зустрічі з патріархом Філаретом та публічний форум членів Української православної церкви з митрополитом Юрієм у залі катедри Святого Володимира в Торонто 29 квітня цього року, спонукали вірних ще раз переглянути вище згадані точки. До того ж, свою справу розбудження свідомості вірних зробив і недавній лист митрополита Юрія. Або «Maybe there still are some unresolved issues». Я певна, що більшість з нас ознайомлена з точками. Проте, для декого це буде свіжа інформація, яку слід знати і обговорити. Тим більше, що за ці роки вже виросло нове покоління. Почнемо короткий огляд історії Української Православної Церкви в Канаді. До речі, підкреслюю, що подана тут інформація походить з джерел офіційного органу Української Православної Церкви в Канаді, вісника, з веб-сторінки церкви та різних її видань. Приміром, календар Альманах, рідна нива. Три головні дати в історії нашої церкви. 1918 рік, 1951 рік і 1990 рік. Починаємо з 1918 року. 18-19 липня 150 делегатів з трьох степових провінцій були присутні на з'їзді Саскатуні, який прийняв слідуючі ухвали заложити Українську греко-православну церкву в Канаді на таких засадах. Я прочитаю тільки три. Одна з них така. Ця церква є в сполуці з другими східними православними церквами і приймає ті самі догми та той самий обряд. Інша засада. Маєтки громад мають бути власністю громад церковних, і церковні громади мають ними заряджувати. Шоста точка. Для того, щоб виповнити цілі і постанови цього з'їзду, цей з'їзд рішає зав'язати українське греко-православне братство в Канаді. Церква 1918 року створена людьми, натхненними вірою Бога. Їхнє єство вимагало рідної церкви. Побудована вона на чотирьох стовпах, а саме, вона українська, православна, автокефальна і соборноправна. Відберіть хоч один із цих стовпів
і вона втратить своє значення. 1951 рік. Становлення митрополії. З приходу митрополита Ілларіона розпочинається нова ера історії Української греко-православної церкви в Канаді. Наша церква стає митрополією в складі трьох єпархій – середньої з осідком у Вінітезі, на чолі саме митрополита Ілларіону, східньої із осідком у Торонто, на чолі з архієпископом Михайлом Хорошим, та згодом західньої з осідком Едмонтонія, на чолі з єпископом Андреєм Пітюком. Formation of a Metropolia. A new era in the history of the Ukrainian Greek Orthodox Church of Canada began with the arrival of Metropolitan Ilarion, 1951. Our church became a metropolia composed of three dioceses, or eparchies. The central diocese with headquarters in Winnipeg and presided by the Metropolitan Ilarion himself, the eastern diocese headquartered in Toronto and headed by Archbishop Michael Hoshin, and eventually the Western Diocese, headquartered in Edmonton and led by Bishop Andrew McHugh. 1990 рік 18-й собор ратифікував справу євхаристійного єднання з Вселенською Патріархією, що відбулося 1 квітня 1990 року. Тепер коротко подам інформацію про заходи зв'язків Канадської церкви з патріархією, які довели до вищезгаданої ратифікації євхаристійного єднання. Деталі описані українською та англійською мовами у віснику за червень 2005 року у статті «Шлях до євхаристійної єдності і статус Української православної церкви в складі Вселенської патріархії». Собор Української православної церкви в Канаді 1985 року обирає архієпископа Василія Федака митрополитом церкви, а отця ієрея Степана Яруся головою президії консисторії. У жовтні 1987 року митрополит Василій і отець Ярус відвідали східних патріархів Антіохійського та Єрусалимського, зустрілися з Вселенським патріархом Дементієм, вручили патріархові меморандум шести точок, раніше підготованим комісією міжцерковних зв'язків під головування отця Яруся. У меморанді подано тогочасний стан Канадської церкви та прохання про нормалізацію стосунків з Вселенською патріархією. На той час Українська православна церква в Канаді мала 128 тисяч членів. 128 тисяч членів, 290 громад, 99 священників. Було чим гордитися і було з чим їхати. Два роки пізніше, у травні 1989 року, митрополит Василій отримав від Вселенської патріархії документ під назвою «Acceptance of Viewpoints», в якому було 11 точок. Вони розходилися із змістом у меморандумі. Канадська комісія у серпні того ж року подала свій проєкт умови під назвою «Points of Agreement between the Greek Orthodox Church of Canada and the Ecumenical Patriarch
Patriarchate of Constantinople. Документ мав 12 пунктів. Він був висланий у вересні, а у жовтні відбувся надзвичайний собор Української православної церкви в Канаді. Я читаю тут резолюцію того собору. The Herald, June 15, the year is 2000. Я, можливо, прочитаю це в англійській мові. Resolution of the 1989 Extraordinary Sobor of the UOCC. Having considered the report by the Very Reverend Dr. Stefan Janus, President of the Committee for Interchurch Relations on the matter of establishing Eucharistic unity with the Ecumenical Patriarchate, the Board of the Consistory approves the work of the committee in this respect and supports the aim outlined in the report given by the Very Reverend Dr. Janus and recommends that the Special Council of the Ukrainian Orthodox Church of Canada accept these grounds. 8 items. Але ж вони вислали місяць перед тим 12. And this aim, establishing Eucharistic unity with the Ecumenical Patriarchate, as being appropriate and authorizes the committee to carry on its work to a successful conclusion. Тут є маленька зірочка, там де написано 8 пунктів. Зазначено, що це були засадничі 8 точок, які згодом під час переговорів були зредаговані у 12. Отже, собор одобрив продовження діалогу із патріархом. 2 роки пізніше, у травні 1975 року, митрополит Василій отримав від Вселенської патріархії документ під назвою «Acceptance Devotionis». Це я вже читала. Пробачте мені. Отже, після резолюції слід сказати, що Надзвичайний Собор обрав архімандрита Юрія Каліщука єпископом Саскатунським. Рукоположення відбулося 22 жовтня 1989 року. Архімандрит Юрій Каліщук was ordained Bishop of Saskatoon October 22, 1989. This date is very important, and also the name of Bishop of Saskatoon, because it will come up later on. У березні 1990 року проєкт Points of Agreement був обопільно прийнятий і одобрений членами обох комісій – канадської та константинопольської. Текст умови, присланий з патріархії, грецькою мовою. Мало в чому був відмінний від проєкту Комісії міжцерковних зв'язків. Ми тепер маємо точки домовлені або Articles of Agreement з 12 пунктами. І ви це маєте у своїй папці. Дальший хід подій нам всім відомий. 1 квітня 1990 року єпископ Андрій і отець Ярмус взяли участь в акті Євхаристійного єднання з Вселенською церквою. Патріарх Димитрій вручив єпископу Юрієві патріаршу грамоту. Грамота вміщає точки обопільної умови з деякими змінами. А у липні того року, 1990-го, 18-й собор ратифікував умови точки домовлення. Отже, дозвольте прочитати одну з тих резолюцій 18-го собору. Перше я прочитаю те, що з'явилося місяць після собору, це то собор був у липні, а у віснику за серпень,
появилася важлива резолюція, важливі резолюції, прийняті на соборі. Я тільки прочитаю одну. 18-й собор Української православної церкви в Канаді апробує точки домовлення між Українською православною церквою в Канаді і Вселенською патріархією в Константинополі та рівночасно стверджує, що в усіх випадках якого-небудь внутрішнього адміністраційного конфлікту перевага і пріоритет належить чартеру і статуту Української православної церкви в Канаді як окремому церковному тілу окремій суверенній державі. Та ж сама резолюція появилася у віснику, у спеціальному додатку вже 10 років пізніше під заголовком «Резолюція 17-го собору Української православної церкви». Коли я це читала, думаю, чекайте, ми ж говоримо за 18-й собор. Отже, тут у віснику дуже велика помилка, бо говориться про 18-й, а пишеться 17-й. Отже, хтось там неправильно, можливо, десь пізніше була згадка, що це не так. Але якщо порівняти ту резолюцію, що я щойно прочитала, я тепер вам прочитаю ту саму резолюцію, але трошки інакше написано. Апробує точки домовлення між Українською православною церквою в Канаді і Вселенською патріархією в Константинополі у дужках подано протокол 168, котрого написав Вселенський патріарх 1 квітня. Протокол 168 – це є патріарша грамота, бо на ній написано зверху ту дату. Так що тут тепер не знати, апробує точки домовлення, чи то те саме, що той протокол, бо в іншому випадку згадано, що це є два різні документи, а так як тут написано, ніби те саме. Отже, розумійте, як вважаєте. Та рівночасно стверджує, що в усіх випадках якого-небудь внутрішнього адміністративного конфлікту перевага і пріоритет належить, знову повторюю, чартеру і статуту Української православної церкви в Канаді як окремому церковному тілу окремій суверенній державі. Уже було згадано, що 18-й собор у 1990 році прийняв точки домовлення. 10 років пізніше, у 2000 році, на 20-му соборі консисторія призначила студійну комісію переглянути статус Української православної церкви в Канаді у складі Вселенської патріархії. Отже, точки вже підписані, точки вже апробовані, а тепер ми будемо їх студіювати. Отже, 18-й собор прийняв, а тепер будемо їх на 20-му студіювати. A commission was set up to study the status of the UOCC within the Ecumenical Patriarchate. The report was accepted by the consistory on April 15, 2005, and you can read it in full in Vistnik of June 2005. У праці комісії є різні зауваги та коментарі. Отже, це є вісник, тут є точки домовлення двома мовами. Патріарша грамота грецькою мовою і commentary on the articles of agreement between the Ukrainian Greek Orthodox Church of Canada and
and the Ecumenical Patriarchate of Constantinople. Ви це маєте у формі брошури, яка є у вашій фракції. Там вже подана і патріарша грамота, і коментарі протоєрея доктора Ігоря Куйташа. Давайте розглянемо деякі точки. У точці 5 подано, що кожний єпископ носить титул міста і єпархії, у котрій він проживає. Це, як бачите, стосується якраз нашого міста Торонто. Приміром, єпископ Торонто із Східній єпархії, з його вікарієм, єпископом Монтреальським. Отець Ярмус теж підкреслює цю точку у своїй книжці «Досвід віри українця», видана 2007 року. І ви маєте там дві сторінки у своїй акції. Кожний єпископ Української православної церкви в Канаді є дійсним єпископом своєї єпархії. І таким він титулується. Повторюємо. Єпископ Торонто із Східної єпархії. Далі. Від 1951 року, відколи ми стали митрополією, усі наші владики титулувалися як єпископи Торонто і Східної єпархії. Владика Михаїл, архієпископ Миколай, архієпископ Василій та архієпископ Юрій. Інтронізація владики Юрія, надіючого єпископа Торонто і Східної єпархії, відбулася в катедрі Святого Володимира 15 грудня 1991 року. Очолював її блаженніший Василій, митрополит, зі всім духовенством Східної єпархії. І це теж головне, бо воно будемо про це говорити. На 19-му соборі 1995 року владику Юрія призначено єпископом Торонто і Східної єпархії. У 2001 році собор єпископів Української православної церкви в Канаді підніс владику Юрія до сану архієпископа з титулом архієпископ Торонто і Східної єпархії. In 2001, the Собор of Bishops of UOCC elevated Bishop Yuri to Archbishop of Toronto and the Eastern Diocese, Eparchy. Під час публічного форуму 29 квітня цього року численна аудиторія довідалася з вуст самого митрополита, що Східна єпархія в дійсності вже 19 років не мала свого торонського єпископа. Вони тільки визнають титул Саскатунський, а не Торонський, сказав митрополит Юрій. У протоколі 21-го собору липень 2005 року читаємо наступне. Katie Swinton questioned the status of the elevation of Archbishop Yuri to the rank of Archbishop and the issue of cathedral overlap in the Eastern Eparchy, that is the See of Toronto, Santo Osi of Toronto. This is from the minutes of the protocol of the 21st Sobor. Archbishop Yuri replied that these issues must be addressed in conjunction with the Patriarchate. He clarified that we are not an autocephalous church. We are in the jurisdiction of the Ecumenical Patriarchate. We need to hold a specific order. І це було повторено на публічному форумі.
Він ще додав, а я це записала у своїх нотатках, такі слова. Ми є складовою частиною іншої церкви, а не лише перебуваємо у молитовному об'єднанні. Ми є складовою частиною іншої церкви, а не лише перебуваємо у молитовному об'єднанні. He further explained that there was already a bishop of Toronto, of the Greek metropolis, when Archbishop Yuri was a bishop of Saskatoon, vicar of the Central Diocese. Though our terms of agreement with the ecumenical patriarchate list Toronto as the cathedral see of our church, and we have a decades-long history of occupying that cathedral see, nevertheless, the UCC must be the bishop of the Eastern Eparchy and the title, we are told. Archbishop Yuri is officially referred to by the Patriarchate as the Bishop of Saskatoon, and there cannot be two bishops for the same city. Але наш єпископ є єпископ Української церкви, не Грецької церкви. The question remains as to whether to change Archbishop Yuri's title or to ask the Greeks to change their title. The issue is an ongoing one with the ecumenical patriarchate, who prefers this issue be resolved in Canada. And of course, this requires further dialogue with the patriarchate. Так, до 1961 року греки в Торонто мали одну православну церкву Святого Юрія. А українці православні в той час в Торонто мали катедру Святого Володимира і єпископа Торонто Східньої єпархії. Відносно зміни титулування єпископа Торонто на єпископа Йорку і Східньої єпархії, і я певна, що всі про це чули, ця вістка була подана у віснику цього року за місяць лютий, то нагадаю, що в Східній єпархії немає такого міста, як Йорк. Йорк is a dissolved municipality in Toronto, amalgamated in 1998. Пан Шевчук згадав про 11-й пункт, де згадується про братні взаємостосунки і спілкування між Українською греко-православною церквою в Канаді та іншими православними спільнотами і або церквами-сестрами. А в поясненні є «але». Пан Шевчук вам те «але» прочитав. Цікаво, що у патріаршій грамоті цього речення взагалі немає. Пан Шевчук також згадав, що було 12 точок, у патріаршій грамоті є також 12, 10 точок, вступ і закінчення. Отже, вони рахують, що це є 12, трошки інакше нумерування, але вони там є, окрім цього останнього речення, яке є дуже головне. Говорячи про цей пункт, я не мала на увазі це прочитати, але оскільки пан Шевчук про це згадав, то я думаю, що варто його тут ще раз прочитати. Ми маємо і продовжуємо розвивати безліч таких контактів. Наша церква продовжує шукати способи для розв'язки теперішньої болючої ситуації церкви в Україні. Це хто є три православні церкви. Але це є головне. В якій ми, будучи сопричасті з тією віткою Української православної церкви, але візії майбуття, якої не повідаємо. Про яку церкву тут йдеться?
Я думаю, що ви розумієте. Отже, ще раз. Ми є у сопричасті з тією відповіддю Української Православної Церкви, але візії майбуття, якої ми не поділяємо, бо вона є зовсім не наша, мимо того, що має слово українська. Що ж це за документи, що їх можна міняти та інтерпретувати? В одному місці вони є, в другому нема. Отець Ярмус підкреслював, що ніякі речники патріархії не мають права втручатись в життя нашої церкви. Шановна громада, ви вислухали скорочену інформацію, складену на підставі доступних документів. Залишаю вам на роздум такі питання. Перше. Хочемо ми бути незалежною церквою чи залишатися частиною якоїсь іншої церкви? Друге питання. Зобов'язані ми перед нашими предками, засновниками церкви, зберігати і обстоювати спадщину, яку вони нам лишили, чи ні? Третє питання. Мусимо ми залишатися вірними нашим канадським цінностям та ідеалам, чи ні? Подумайте.